Це для надання соціальної послуги медіації, тобто вирішення конфліктних ситуацій. Наші працівники спілкуються із постраждалими особами і налагоджують конфліктну ситуацію. Що ми там не зможемо робити? Це у нас? Прошу, тут. У нас, ну, наразі це приміщення для внутрішньо переміщених осіб. Дивіться, душові кімнати роздільні для того, щоб повноцінно могли приймати душ як жінки, так і чоловіки. А ще душова, кухня та кімнати відпочинку. Ще кілька місяців тому це приміщення у центрі села Кам'яниця, що на Ужгородщині, пустувало. Днями ж тут відкрили перше в області відділення денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Проєкт реалізовувався, ну, на жаль, нас спіткала війна, тому трошечки із субвенцією проблеми, але, ну, з тим, що почалась війна, то виникла проблема у розміщенні внутрішньопереміщених осіб. Центр соціально-психологічної допомоги для осіб, постраждалих від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, де люди зможуть перебувати. В нас наразі, ну, буде функціонувати 5 кризових кімнат. В кожній, це сімейні кризові кімнати, в кожній з яких зможе бути розміщено 3 людей. Державне фінансування під час війни призупинилося, тому органам місцевого самоврядування довелося долучити до співпраці меценатів. Ми з 92-го року співпрацюємо в Україні. Не один проект нам вдалося реалізувати на Закарпатті. Це і відбудова шкіл, садочків. Я щиро радий, що ми стали частинкою цього проекту. Ми відбудували цю стару будівлю, і нам вдалося зробити це гарно. Це був тривалий проект. Тепер, коли я сюди заходжу, я щиро радий. Працюють тут психологи та соціальні працівники. Послуги на пільги, наприклад, щоб вам дали пільгу якусь на твердий паливний матеріал, на дрова. Послуги ООН, допомога переселенцям також. Згідно державної програми, таких центрів області буде 4. Обласна депутатка Наталія Штефуца пояснює їх важливість. Ми активно працювали над тим, над впровадженням реформи і створенням таких денних центрів і не тільки таких подібних соціальних закладів. Але особливо після 24 лютого ця потреба стала вдвічі, а то і втричі більшою, важливішою. Понад 6 мільйонів жінок з дітьми вимушені переїхати були і живуть за кордоном. Близько 8 мільйонів жінок з дітьми, людей похилого віку живе, внутрішньо переміщені особи. Тому, маючи такі дані, такі цифри, ми розуміємо, що кожен соціальний заклад, а заклад такий спрямований на допомогу людям, він дуже важливий. Наразі в центрі проживають сім'ї з числа переселенців, а з завершенням війни приступлять до основних обов'язків. Це захист осіб, що постраждали від домашнього насильства.